На вулиці Тихій стало шумно. Ухриплення комунальники асфальтують одну із найбільших вулиць. Попередньо тут проклали підземні інженерні комунікації, нині дорожнє полотно застеляють асфальтобетоном. У 2020 році тут були прокладені всі мережі. Відповідно, вже термін пройшов, все, можна сказати, зляглося. І тепер можна стелити шари асфальту для того, щоб було комфортно мешканцям цієї ділянки. І саме основне для людей, які відвідують сільське кладовище. Тому що ця дорога є основною, яка з'єднує центральну частину дороги і сільське кладовище. По цій дорозі відбуваються всі похоронні, скажімо так, процедури, які відбуваються в селі. Ми планували ще минулого року, але за погодних умов не змогли це зробити. Тому цього року, коли була можливість, зразу засфальтували вулицю. Мешканці цієї вулиці ще в одному нашому приміському селі мають можливість мати нормальний асфальт. Капремонт здійснює міський автодор. Вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Загалом підрядники мають намір поновити тут понад 2000 квадратних метрів дорожнього покриття. Асфальтуватимуть вулицю впродовж 2 етапів. Робимо першу ділянку площею близько 1300 квадратних метрів. Вчора влаштували нижній шар з крупнозернистого асфальтобетону. Сьогодні влаштовуємо верхній шар уже з дрібнозернистого асфальту. На ділянці від будинку 19 до 63 плануємо застелити тут 2100 метрів квадратних асфальтобетонного покриття. Спочатку нижній шар 4 см, а потім верхній 3 см. До кінця березня вуличний капремонт ухриплені завершать. Між тим, цього року в Івано-Франківській МТГ планують відремонтувати загалом 18 вулиць. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.